Молебнем та хвилиною мовчання у Житомирському будинку офіцерів вшанували пам'ять загиблих під Волновахою 12 мирних жителів та загиблих під час конфлікту на сході України військовослужбовців. До акції приєдналися й бійці полку «Азов», які прибули до Житомира на ротацію. Чоловіки розповіли про ситуацію на сході, а також подякували волонтерам за постійну допомогу. Ну там дійсно війна. Поки не коснулась здесь людей, да, люди, ну, може бути, в большей части даже не понимают, что там происходит и как это все происходит. Ну, а на самом деле там война. Спасибо вам, что вот помните погибших людей, да, собираетесь. Спасибо, что помогаете. Если бы не помощь волонтеров, на самом деле было бы очень тяжело там. И как бы государство рассказывает, что там вот все хорошо, все прекрасно. Вот все снабжены, всем. Ну, на самом деле... 90% всего снабжения, там, которое есть, это волонтеры. Спасибо волонтерам, действительно. Лідер громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиш переконана, перемоги у війні можна досягти лише спільними зусиллями усього українського суспільства. Це важливо для нашого суспільства. Сьогодні траур в нашій країні. Ми зібралися сьогодні з нашою громадою, запросили Свято-Михайлівської церкви отця Володимира, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших вояків. Це дуже важливо. Пригласили хлопців, які пройшли ротацію, і хотіли, щоб люди з перших уст почули правду, що там коїться. Тому я рахую, що ми маємо єднатися, ми всі маємо об'єднатися тут, саме на мирній території, де немає війни. Тоді буде легше перемагати ворога. Після молебня люди, які приєднались до вшанування пам'яті загиблих, мали можливість поспілкуватись з волонтерами, які возять допомогу військовим безпосередньо на передову. На завершення присутні прочитали спільну молитву за мир в Україні.